Сі я кутю. Принудувати кутю. Йок сельдяри йде, якісь, не знаю, як його зелені, вони тут де міра кипиш. Який ж кутю. Кальопі, не провокай. Фуй, не все під кальопі. Кальопіська. Ритіська. З'явцена. Кальопі. Кальопіська. Кальопі. Де буташек? Кальопіська. Фест би. З'яцена. Йокі швівать. Кальопка. Фуй. Ну, дерьте кечкек. Ведь хой таба фива теснек. Дефином.